Вітаю вас, мої любі глядачі! Сьогодні урок «Я досліджую світ». І ми з вами продовжимо із однієї теми в іншу. Пам'ятаєте, як на минулому уроці ми з вами говорили про фактори, які впливають на ріст і розвиток, так? На фізичний розвиток? А сьогодні ми продовжимо цю тему і поговоримо про те, як необхідно турбуватися про своє здоров'я. Що таке здоров'я? Що погано впливає на наше здоров'я? І як підтримати наше здоров'я і залишатися здоровими і щасливими? Отож, ви готові сприймати багато цікавої інформації? Тоді почнемо! Здоров'я – це стан повного фізичного, психологічного та соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороби або недуги. Тобто, це такий наш стан, коли ми гарно себе почуваємо, у нас нічого не болить, і ми відчуваємо любов і підтримку наших рідних і близьких людей. Здоров'я залежить безпосередньо від нас самих. Те, що ми робимо з дня у день, і формує наше здоров'я. Ці щоденні дії називають звичками. Отже, звичка – це дії або спосіб поведінки, що став для людини постійним, звичним і характерним саме для неї. Звички бувають корисними і шкідливими. Корисні звички зміцнюють здоров'я, покращують настрій та ставлення оточуючих до тебе і свідчать про рівень культури людини. Шкідливі звички сприяють погіршенню здоров'я. До корисних звичок належать робити зарядку зранку, мити руки перед їжею, бути відповідальним, бути доброзичливим, поводитися чемно, виконувати свої обіцянки, дотримуватися режиму дня, провітрювати приміщення, займатися спортом, бути чесним. До шкідливих звичок відносять сидіти довго перед телевізором або комп'ютером, гризти олівці або нігті, їсти багато солодкого, кидати на підлогу сміття або не прибирати після себе, говорити неправду або не дотримуватися свого слова, постійно запізнюватися. Отож, обирайте тільки корисні звички. І пам'ятайте, все у ваших руках, особливо ваше здоров'я. То від чого залежить здоров'я людини? Що вам особисто допомагає дбати про чистоту? Як ви відпочиваєте і, можливо, як ви загартовуєтеся? І коли необхідно мити руки? Про це вже ви дізналися. Отже, ще раз давайте узагальнимо, що протягом життя людина набуває різних звичок. Корисні звички допомагають покращити здоров'я, настрій, ставлення до інших людей і до тебе. Отже, знайдіть на малюнку предмети, які ти вважаєш корисними для свого здоров'я. У вас є безліч різних предметів. Вам необхідно роздивитися усі і визначити, які із них можуть бути корисними для вас і вашого життя, а які не дуже. Далі вам пропонують познайомитися з шкідливими звичками, які теж вже ми розглянули. Давайте розглянемо віршик «Марічка і звичка». У Марічки гарна звичка, любить все робити Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати,
роботяща в нас Марічка, тільки дивні в неї звички. А чому вони дивні? Тому що всі звички в неї зводяться до того, аби сісти, полежати, поїсти, поспати, трошечки вийти на вулицю і все. Як ви гадаєте, Марічка все робить, аби бути здоровою? Чи її звички приведуть її до гарного і міцного здоров'я? Що ви можете порадити Марічці? Подумайте, будь ласка. І продумайте про свої корисні звички. Перейдемо до роботи у нашому зошиті робочому. Отже, у нас з вами тут декілька завдань, неважких. Отже, перше завдання – у вас лабіринт. І щоб його пройти, необхідно зафарбувати корисні для здоров'я овочі, фрукти і ягоди. А те, що не корисне, залишіть, будь ласка, без кольору. І друге завдання – які звички ти вважаєш корисними. Замалюй кружечок зеленим. А які не корисні, можете замалювати кружечок біля них червоним. Ну що ж, ми з вами дізналися багато цікавого про здоров'я. Дізналися, що це таке і як його підтримувати, і наскільки воно важливе. Домашнім завданням у вас буде не тільки завдання в зошитах. Вам необхідно буде підготувати невеличкий проєкт. Що це за проєкт? Він називається «Мої корисні і шкідливі звички». Ви вже знаєте, що відносять до корисних звичок, а що відносять до шкідливих звичок. Вам необхідно в центрі аркуша зобразити себе або своє ім'я і з однієї сторони намалювати і підписати ваші корисні звички, які вам властиві і які ви виконуєте, і зізнатися в своїх шкідливих звичках, які у вас є. Тоді ви будете бачити, що у вас переважає – корисні чи шкідливі. Ну що, я сподіваюся, ви не будете такі, як Марічка і її звичка, а будете підтримувати здоров'я гарними звичками і намагатися зменшити кількість своїх шкідливих звичок. Отож, залишайтеся здоровими і виконуйте домашні завдання. Я дуже сумую за вами і до зустрічі в наступному відео.